Ми кілька разів до цього, тричі, якщо бути точним, зверталися до турецької сторони з проханням допомогти в перекладенні, тому що вони написані давньоосманською мовою, і в самій Туреччині там буквально двоє чи троє людей тільки цією мовою володіють. І турки до цього часу нам так і обіцяли ніби посприяти, допомогти, але нічого не зробили. В університеті Стамбула працює професор Олександр Середа. Він українець, але працює вже довгий час там. Дослівного перекладу нам ще не передали, тому що ніби науковець, який його зробив, він зберігає за собою право першої публікації.